Доброго дня! Вас вітає супермаркет «Насіння» та наш сюжет «Антіфейк. Стоп! Підробка!» Купуйте тільки якісне насіння в супермаркеті «Насіння». І так, перед нами упаковки компанії «Ріцван». Прошу звернути увагу на те, що з 2015 року доступні упаковки з новим дизайном, а також насіння зі старим дизайном. І та упаковка являється оригінальною. Сьогодні ми з ним покажемо вам, як виглядає оригінальна упаковка капусти Етма. Прошу вас, якщо Етма буде в новій упаковці, це також оригінальна упаковка. Коли вона буде, ми ще не знаємо. Ця інформація є недоступною на даний час. Але все одно сюжет ми з вами знімемо і покажемо. І так, на упаковці нанесена наступна інформація. Кількість насінин в упаковці, маса 1000 насінин, назва культури, назва гібриду, номер партії, протруєне насіння чи ні. На зворотньому боці бачимо логотип, наліпку з голограмою та адресу виробника. Відкриваємо упаковку і дивимось, як виглядає насіння капусти Етма. Насіння пофарбоване, протруєне. Всі насінинки цілі. Без пошкоджень. Дякую за увагу. Купуйте тільки якісне насіння в супермаркеті «Насіння». Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.